Маша Єфросиніна і Оля Полякова у програмі «Дорослі дівчатка» розповіли, що використовують фільтри і маски в соціальних мережах. Маша відчуває сором за ці фільтри, але каже, що без них ніяк. А Оля запевнила подругу, що в соціальних мережах немає правди, тож не бачить проблеми в масках. Також Оля звернулася до Анни Трінчер, яка не використовує фільтри, і сказала їй через екран, що могла б її народити, натякаючи на різницю у віці між ними. Окрім цього, Оля дуже хоче подивитися, якою буде Трінчер через 22 роки.